По лінії кілька годин, а її вага 2 кілограми 800 грам. Це перша дівчинка, яка народилася цього року у Луцькому пологовому будинку. Мама розповідає, це було несподівано. Родиною провели старий рік і збиралися зустрічати новий. А я ще думаю, послухаю привітання ж нашого президента. Але не вийшло. 12:30 такий щілчок, що вже треба їхати в роддом. Пологи розпочалися о півночі. Народилася Поліна о 7:10 ранку. Анна каже, це найкращий подарунок на Новий рік. Клубочок щастя, що ж відчуваєш. Вже кажу, навіть і болі ніякої, бо спочатку то, звичайно, це... Ну, всі знають, що це така боль, а зараз то вже якось і все пройшло, і нічого практично і не болить. Пологовий будинок – місце, де немає вихідних. 1 січня чи не у всіх родзалах – породіллі. Це добре, там вже бачиш? Так, тут підбирали вже ближче до кінця. Ближче до, вже скоро жінка теж народить. Марта стала мамою 1 січня об 11:30. Її маля народилося другим. Пологи планували 16 січня, але син, кажуть, вирішив по-своєму. Назвали хлопчика Тимуром. Коли його перше побачили, він так плакав. І похожий на чоловіка. Чиста копія. Тато каже, до цього дня готувався. Легенький шок просто. Новорічні ночі у пологовому будинку, розповідає директор, бувають різні. Народжують і за 5 хвилин до Нового року, і коли на годинниках нулі. До слова, цікаві пологи трапилися у сусідньому перинатальному центрі. 31 грудня жінка народила хлопчика у приймальному відділенні. Мабуть, на психологічному рівні і вагітної жінки, ну, мабуть, ті роди самі і не відбуваються там 0-0-2 хвилини, а знову ж приїжджають і в 3, і в 4, і в 5 годин, і знову ж успішно народжують вже цей перший новорічний святковий день. У Луцькому пологовому будинку є добра традиція – робити подарунки хлопчику і дівчинці, які народилися першими в новому році. Цьогоріч це універсальні візки та автокрісла. Хочеться якісь цікаві започаткувати новинки, або якісь промоції, або просто крім того, що ми надаємо допомогу і лікарську, і професійну, хочеться ще якимось чином робити те добро. За інформацією директора пологового, 1 січня 2022 року заплановане народження ще мінімум 5 діток. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.